Росія в новорічну ніч передбачувано для свого терористичного стилю атакувала Україну. Вибухи лунали у багатьох великих містах. У новорічну ніч наші захисники неба знищили 87 ударних безпілотників. Про це звітують повітряні сили Збройних сил України. В новорічну ніч 2024 року ворог застосовував рекордну кількість ударних безпілотників типу «Шахет». Атака здійснювалась хвилями із 4 напрямків: Мищауда, Балаклава, Крим, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Російської Федерації. Традиційно все повернеться. Усього зафіксовано пуски 90 ворожих безпілотників. Майже сотню в новорічну ніч російські вбивці запускали по нас із вами. Також ворог завдав удару 4 зенітними керованими ракетами С-300 по Харківщині, 3 протирадіолокаційними ракетами Х-31П та 1 Х-59 з тимчасово окупованих територій Херсонської і Запорізької областей. У більшості регіонів України було оголошено повітряну тривогу і неодноразово по маршруту слідування ворожих безпілотників. Фактично у всіх регіонах працювала в ніч на 1 число цього року, 2024-го, протиповітряна оборона. Дякуємо нашим славним захисникам. Повітряний напад відбивали і мобільні вогневі групи Сил оборони, винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил. Все було задіяно. І в новорічну ніч нашим захисникам неба вдалося знищити рекордну кількість ворожих ударних безпілотників. Це 87 із 90. Бійтесь, росіяни, нічого у вас зовсім не вийде. Атака дронів зачепила чимало регіонів нашої країни. Зокрема, непереливки було на Львівщині. Росіяни пошкодили університет в Дублянах. Хворі. Там вчився Бандера, і вони вирішили в 115-ту річницю з його дня народження показати щось. Незрозуміло що. Ну просто нічого. Вони просто, я вам вже казала, вони б'ють, бо можуть. Ну і шукають якусь хвору символіку в своїх хворих божевільних головах, високоточних мразій. Російські війська під час атаки дронів камікадзе на Львівську область поцілили в університет у Дублянах, де навчався ідеолог українського націоналізму Степан Бандера, в 115-ту річницю з його дня народження в суботу зранку 1 січня. Про це повідомив мер Львова Андрій Садовий. Близько 6 ранку він заявив сьогодні, понеділок, 1 січня, що через падіння уламків шахеда загорівся дах гуртожитку в Дублянах. Згодом також повідомив Садовий, що пожежа була в університеті і її погасили. На додачу бачимо фотографії пошкодженого Львівського національного аграрного університету. До його складу входить меморіальний музей Степана Бандери, зокрема. У 1928-33 роках лідер українських націоналістів навчався на рільничо-лісовому факультеті Львівської політехніки в Дублянах. Також росіяни на цьому не зупинилися. Вони так відпрацьовують по воєнних об'єктах, по мирному населенню, по пам'ятках національної культури, мистецтва. І тому цієї ночі вони, обравши черговий воєнний об'єкт, вирішили знищити музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича на Білогорщі. Цієї ночі ворог поцілив у 2 об'єкти національної пам'яті у Львові. Також звітує нам Садовий символічно і цинічно. Додає він: війна за нашу історію. Дійсно, так і відбувається, немає чого й додати. Також знаємо, що просто наслідки цієї пожежі, яка зайнялася і досі ліквідовують фактично. Дякуємо нашим працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій за оперативне реагування. Маємо справу з терористами. Не дать не взяться. Новорічна ніч, черговий доказ тому. Про це пише і очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, тому що росіяни не давали спокою людям по всій країні і на Дніпропетровщині, зокрема. Скеровували на мирні міста та села безпілотники. 5 шахедів знищили наші захисники неба на Дніпропетровщині, у Дніпровському, Синельниківському, Новомосковському та Кам'янському районах. Втім, не обійшлося без влучань і курйозів, звітує Лисак. Зокрема, він додає, що в Дніпрі ворожий безпілотник поцілив по одному з підприємств. Там сталося займання. Протягом години пожежники приборкали вогонь. Також Нікопольщина опинилася під артилерійськими обстрілами. Неспокійно було і на Миколаївщині. Зокрема, голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім заявляв близько по півночі трішки, що російські війська атакували територію України. Ось 13 він писав цей пост. У нас є прильоти, але працюємо. Потім вони від Миколаївщини відщепилися, але ворог не припинив атакувати Одещину вже звично. Там було чутно вибухи і пізно ввечері, і по 00 31 грудня в ніч на 1 січня росіяни атакували припортову інфраструктуру Одеси. Є влучання на одному з об'єктів припортової інфраструктури Одеси. Виникла пожежа. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Звітує нам, цитую її: портова інфраструктура знову опинилася під загрозою, тому що ворог зосередив свої зусилля, заводячи дрони з моря на припортову інфраструктуру. На жаль, сталося влучання в один з таких об'єктів. Там спалахнула пожежа, але її вдалося швидко приборкати, і люди не постраждали. Розповіла Гуменюк і додала, що саме на південь, саме на нашій південній області, саме Сили оборони Півдня орієнтовно відпрацьовували майже по 50
уявіть собі, дронів. Майже 11 годин працювали системи ППО. Півдня, півдоби.